Доброго дня, друзі. На зв'язку розписала Поманів, і, як я обіцяв у блозі, запускає новий, не знаю, як це назвати правильно, назву я взяв одної відомої людини, яка публічно також дає такі інтерв'ю. Називається назва цього відеоролику «Запитає у Ростислава». Тобто ті запитання, які поступають мені від них, читачів мого блогу, від моїх друзів, товаришів, які рекомендації я їм даю, які рекомендації я буду висловлювати саме у відеоформаті, ділитися з вами цією ніжною, теплою та корисною інформацією. І хочу сказати, що тут будуть звучати запитання, які ви задаєте, на блозі найчастіше. Я зроблю окрему тему, де виділю запитання Ростислава. Ви можете задати два запитання, після чого впродовж тижня, я сподіваюся, що буду кожного тижня їх записувати в такому форматі, обов'язково буду ділитися з вами відповідями на ці запитання. А зараз у мене є 6 запитань від, скажу, хороших людей, амбітних людей, людей, які сам розвиваються. І саме зараз я хочу зачитати перше запитання такого щотижневого дотику до нас. Тобто, ось, пише нам Роман зі Львова. Ростислав, як ви відноситесь до критики вас і ваших продуктів? Стосовно цього, я вже записував відеоролики. І десь я хочу деталізувати трошки краще, чим цьому відеоролику, інформацію. Але на всяк випадок, якщо, наприклад, якийсь момент я забуду наголосити, десь тут зараз появиться посилання на це відео про критику, ви зможете детально ознайомитися. А зараз скажу, що критика, вона потребує дуже глибокого занурення, такого дуже глибокого аналізу. Друзі, тому відповісти однозначно можливості немає. Я скажу лише момент, який справді допоможе вам. Він допоможе зробити ваш продукт, вашу особистість, вашу гордість більш твердою до критики. Можливість, навіть скажу, буде відпружинювати критику від вас. Відповідно, це мають бути практичні навики. Це не має бути просто налаштування і все. Налаштування, воно проб'ється часом. Це як оболонка, повіть собі, що бульбашка, і коли на неї надіє, наприклад, щось гостре, вона ще якось відбуває оце повітря, тобто всередині, ззовні, тиск однаковий, вона починає просто пружніше, там, розширюється, зменшується. Все ж таки, коли взяти проколоти, вона, ця бульбашка просто банально лопає. І саме тому я хочу зробити так, щоб у вас не було цієї бульбашки. Якщо вона була дуже міцна, що її важко пробити фітнес-шарик, хто знає про цю штучку. Друзі, для цього потрібно зробити звичку. Хтось називає звичку ритуал, хтось називає звичку просто повторення певних дій. Ось якраз повторення певних дій і формує ту таку пружину спочатку, а потім тверде відношення до критики. Звісно, зауважте, є дбати до критики. Я взагалі просто аналізуючи, бачу два напрямки критики. Критика від експертів, тут цінніші, і пуста критика. Тобто, критика від експертів, це ті люди, які вже в цьому досягли чогось, вони вже це пробували, вони мають практичний досвід, вони це перевірили, і вони діляться з вами, навіть я це називаю рекомендаціями, вони дають свій напрямок, кажуть, дивися. Я, звісно, бачу, ти старався, продукт зробив класний, але ось тут підкоригую трошки. Тому що в мене була така сама ситуація, я знаю, що робити. Подивись, тут треба підрівняти. Тобто конструктивна критика, її сприймаєте адекватно. Тобто таку критику взагалі потрібно любити. Навіть сприймайте її як рекомендації, це буде набагато легше. Тому що ці люди, в них треба як губка впитувати цю інформацію, цю базу їхніх знань практичних, бо це неоцінений досвід. Пам'ятаєте, є така
чудове, чудове прислів'я, що потрібно брати і вчитись на чужих помилках. Ось саме до цього веде оця рекомендаційна критика. Тобто це є круто. А саме зараз ми розглянемо другий напрямок, друзі. Другий напрямок, який просто виносить інколи нас з себе, ми починаємо злитися. Тобто ця критика, вона є необґрунтована. Або просто заздрісна критика. В цій необґрунтованій критиці взагалі є дуже багато гілочок. Це дерево росте, і там є дуже-дуже багато гілок направлених. І що це дає? Різні бувають моменти, різні бувають критичні моменти. Якщо людина не експерт, і вона починає вам давати якісь свої рекомендації, або просто висловлювати прямий негатив, будьте впевнені, що ви йдете в вірному напрямку. Тому що це, скоріш за все, заздрість. Я колись сказав, що є три типи, які спонукають на це. Заздрість, перше. Друге – це заздрість. І третє – це заздрість. Друзі, оці моменти, вони свідомо чи підсвідомо старають людей підключити зразу на критичний аналіз вашого продукту чи вас. Тобто, навіщо їм це робити? Спочатку їм важливо знайти, що немає ідеалу у вас, і підкріпити тим самим свій статус на планеті Земля. Це важливий момент, який багато людей опускають. Що ж далі? Більшість людей, вони думають, що сказавши критику необґрунтовану, людина зрозуміє це і постарається виправити. Але не тут-то було. Людина, якщо ви, наприклад, дістаєте такий коментар, вона собі його запам'ятає. Поправляти чи не виправляти, це вже залежить від темпераменту. Тому що 5% лише люди будуть роздумувати над тим і виправляти. А 95% просто образиться. Тому, якщо, наприклад, не кожен з нас не є ідеальний, тому ми деколи самі можемо кинути пустий коментар. І варто знати, що цей пустий коментар залишається в свідомості людини як негативна думка. Не про ситуацію, яка відбулася, а саме про вас. Тому що, коли ви залишили негативний відгук людині, необґрунтований, вона залишає краплинку негативу. Подальшому співпраці з такою людиною буде просто дуже напружена. Давайте зараз коротко собі проаналізуємо. Два напрямки я ще підійду підсумок коротенький, так? І перейдемо до наступного запитання. Два напрямки критики. Конструктивна критика від експертів і пуста критика, яка є заздрістю. Основою заздрістю, в принципі. Назвемо так. Будьте уважні завжди, концентруйтеся і удосконалюйтесь, і пропускайте між себе от пусту критику, необґрунтовану критику. Тому що вона дозволить вам віддати енергію, віддати своїм стресом, страхом цю енергію, яку ви накопичуєте роками, яку ви накопичуєте з приємних моментів вашого життя. Збережіть її біля себе, дайте її рідним, близьким, оточуючим вас. І відсіюйте критики від себе. З вами був Ростислав Романів, і наступне запитання, яке я озвучив в наступному ж відеоролику, це буде від Каті зі Львова. Чи важко створити власний продукт? До зустрічі, друзі!